Вітаю! Наше завдання – помножити 65 на одиницю. Перепишемо цей вираз. 65 помножити… Знак множення ми можемо записати як хрестиком, так і крапкою. Це просто різні записи одного і того ж самого знака, знака множення. Отже, 65 помножити на одиницю. Цей вираз ми можемо тлумачити двома способами. Ми можемо сказати, що це число 65 один раз, тобто одне число 65. Або ж ми можемо сказати, що це одиниця 65 разів, тобто сума 65 одиниць. Але як би ми не розглядали цей вираз, 65 помножити на 1 дорівнюватиме 65. Більш того, будь-яке число, помножене на одиницю, дорівнює цьому ж самому числу. Неважливо, яке у нас тут число. Якщо ми помножимо його на одиницю, ми отримаємо те ж саме число. Давайте запишемо це так. Пробіл, тут ми можемо записати абсолютно будь-яке число, навіть змінну, помножити на одиницю, можна знак множення записати і хрестиком, дорівнює цьому ж пробілу. Якщо ми помножимо 3 на одиницю, то отримаємо 3. Якщо помножимо 5 на одиницю, то отримаємо 5. Дослівно цей вираз означає, що ми беремо 5 один раз. Якщо ми запишемо сюди, нехай буде 157, то 157 помножити на 1 – це 157. Ну, думаю, це ви зрозуміли. Ось і все. До зустрічі!